Туман над річкою озлився, понад лугами даль поплив, зірками вечір засвітився, і таємничий світ ожив. Чарівна ніч шепоче казку, а сонце розвидняє день, дарує нам тепло та ласку і тисячі нових пісень. Пелюстки розкривають квіти, і соловейко п'є росу. Ми серед цього дива, діти, учимось бачити красу. Краса природи – справжнє диво, все неповторне і живе, де не поглянь, скрізь так красиво, по небу сонечко пливе. Навколо височують гори, між горами дзюрчить вода, а ліс зелений, наче море, і всюди казка виглядає.